Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо діалог з громадою, відповідати на ті запитання, які у вас є. Уляна Андрію, пане Іване, скажіть, будь ласка, до кого потрібно звертатися, якщо на багатьох дитячих майданчиках міста практично всі качелі дуже скриплять? Неприємно і жінкам, і дорослим. Новий дитячий майданчик по вулиці Поповича супер, тільки нема лавочки. Хочеться посидіти дорослим і, наприклад, почитати книгу. Відразу завдання управління благоустрою та інфраструктури. Нехай пройдуть хлопці з відповідним матеріалом, змастять підшипнички, щоб менше скрипіло. Врахуємо по лавочках також. Мар'яна, доброго дня. Як, на вашу думку, бомбити будуть в наших областях? Долина хочеться дуже з чужини додому. Повітряні тривоги в нас вже лунають не так часто, але час від часу ще лунають. Ну і дякуючи Богові і Збройним силам України, сюди нічого не прилетіло. Спрогнозувати щось наперед я не беруся, і ніхто вам точно не скаже. Це вибір кожної людини, де й знаходитись. Яна, у нашому місті появилось дуже багато бродячих та агресивних псів, які кидаються на людей. Постарайтесь, будь ласка, вирішити це питання. Стараємось вирішити. Я скільки по місту ходжу, їжджу, іду на різні об'єкти, ще не бачив, аби вони були агресивні. Можливо, якщо до них ставитися агресивно, то вони будуть. Але проблема є, ми її знаємо, і ви не перше звертаєтесь, ми стараємось вирішити. Але це проблема спільна, і вирішити один міський голова точно не зможе, а вирішити ми маємо спільно. Ви, шановні жителі, і ми як влада. Юрій, доброго дня. Коли буде зроблено порядок з сараями і прилеглою територією по вулиці Молодіжна? Дякую, Юрій. Таке питання вже було на одній з попередніх наших передач. Не майте ілюзій, що проблема, яка десятиліттями не вирішувалась, буде вирішена в один рік чи в один місяць. Ми вже багато зробили і продовжуємо там роботи. І рано чи пізно, я сподіваюся, що можливо навіть цього року, якщо ні, то на наступний там вже буде порядок. Оксана, прохання щось зробити із бродячими собаками. Аналогічне питання. Ми працюємо, але це разом. І жителі також мають відчувати якусь відповідальність, а не привезти, викинути і потім казати, що міська влада винна в тому, що розводиться багато бродячих собак. Зоя, добрий вечір. Чи плануєте проводити нормальні тренування, поводження зі зброєю і курси меддопомоги? Саме нормальні, дякую. Проводили раніше, якщо є така потреба, в принципі, можемо і проводити далі. Ольга Зеленяк, Іван Ярославович, чи є в нашому місті служби, які мали би доглядати за пішохідними доріжками? Нема нічого вічного, з часом руйнується і бруківка. Тоді чому не проводиться ремонт в таких місцях? Я маю на увазі пішохідну доріжку. Ремонтуємо дороги, в принципі, будемо ремонтувати пішохідні доріжки. З питання важко, то якби зрозуміти, де конкретно, в якому місці є кричуща проблема. Якщо є, будь ласка, напишіть або наступним запитанням, або дайте знати сюди до міської ради. І ми відреагуємо, але однозначно поряд із ремонтом доріг ми будемо ремонтувати тротуари, пішохідні доріжки і так далі. Вікторія, питання стосується укриттів. Підкажіть, де в старій частині долини людям ховатися? Здається, скільки часу вже мало бути вирішити дане питання? Чи по-вашому тут люди не живуть? Я вже не кажу, що звук сирен тут не завжди чути, завиває, якщо вітер в нашу сторону. Пані Вікторія, питання, звичайно, важливе, але дивно читати, що воно мало бути вирішене. Ну, ні я, ні все наше покоління, ні навіть до мене, декілька років чи декілька десятків років не будувалися і не проєктувалися такі будівлі, які би мали практично всі укриття. Зараз вже маємо таку ситуацію, і є зміни відповідні в законодавство, де нові будинки і об'єкти соціальної сфери будуть мати
відповідні укриття. До того не було. І ставити якісь претензії до того, що воно вже мало б бути вирішене, ну, яким чином? За помахом чарівної палички? Ну, такого не буває. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб максимально ті, які є, підвали, інші об'єкти, де є, скажімо так, приміщення нижче рівня землі, щоб ми могли пристосувати як бомбосховище. Або такі, ну, об'єкти, де можна укритися від потенційної небезпеки з повітря. В історичній частині міста, напроти ліцею номер 1, є чудове приміщення, більше 240 квадратів силами ліцею і директора, за що йому дуже вдячний, Віктору Богдановичу. Зроблено там, ну, відповідний ремонт, побілка, вичищені всі ті підвали, які роками були захаращені. Зараз ми там плануємо, хоча там і так нормальна підлога, є відповідні місця для сидіння і так далі, вода навіть є підведена. Ми плануємо ще там зробити ще один вихід, залити стяжку бетонну і так далі. Тому ми працюємо над цим, зрозумійте, що це неможливо зробити відразу і всюди. І це не залежить, там, стара частина міста, нова частина чи будь-які інші. Тому працюємо, з розумінням поставтеся. Я взагалі закликаю жителів, вже багато відгукнулися і зробили в себе порядок в підвалах, у будинках і так далі. Де є будинки, навіть якщо вони невеликі, навіть якщо там буквально декілька десятків квадратних метрів є такі приміщення, будь ласка, облаштовуйте самі, не чекайте, що хтось вам в один момент все зробить. Ми стараємося облаштовувати це в об'єктах, які є об'єктами комунальної власності. Іван Рознятовський. На моє звернення до міської ради рік тому щодо парковки автомобілів жителів будинку Незалежності 8, отримав відповідь, буде зроблено. Питання, коли? Недавно до під'їзду номер 4 було викликано 2 спецавтомобілі МЧС, щоб через балкон відкрили двері квартири, де були закриті двоє малолітніх дітей. Спецмашини під'їхати не могли, так як заважали припарковані легкові автомобілі біля будинку, де вузький проїзд. Повезло, що не було витоку газу або пожежі. Що чекаємо? При тому, що місця для парковки предостатньо, замість грядок, які поробили жителі будинку для посадки моркви, капусти, укропу і т.д. Це може закінчитись плачевно. Де наш шановний депутат, будь ласка, прийміть міри для виправлення ситуації. Пане Іване, я дякую за запитання, але, ну, дуже дивно чути. Припаркувалися жителі будинку, грядочки для моркви, капусти і так далі зробити жителі будинку, а винна міська рада, чому немає місця для того, аби заїхала спецтехніка. Ну, ви якось визначіться. Якщо хочете, і хочемо разом зробити місця для парковки. Також, щоб було місце для того, аби приїхала чи пожежна машина, чи швидка допомога. Ну, ми всі маємо до того відповідально ставитися. Бо, ще раз кажу, мені дивно. Ну, це ж ваші машини, машини жителів будинку. І грядки не прийшов міський голова, ні депутат по округу там робити. А зробили це ви. Ну, давайте. Зберіть збори в будинку, я, ну, думаю, що ми допоможемо вам, ну, в принципі, немає ніяких проблем. Навіть там щебнем чи з відповідними рішеннями виконкому, якщо треба певну ділянку території відвести під парковку. Проблем немає з цим. Проблема, я так, ну, бачу, є, ну, та, яка тут написана, і вона залежить від жителів того будинку. Олексій, добрий день. У мене є питання. Що вирішується на рахунок нового навчального року? Чи є в долині школа з бомбосховищем, не підвалом? В країні війна, як ви хочете, аби діти вчилися в очному навчанні? Після трагедії в Кременчуці, в Вінниці, я свою дитину не пущу в школу, тому що підвал не спасе і буде братська могила. Дякую. Дякую, Олексію, за питання, але ми маємо такі школи, які ми маємо.
і інакших в нас немає. І найближчий час точно не буде. Якщо там є підвали, це нормальне укриття. Кращого ми точно не придумаємо. Ваша справа, звичайно, пускати дитину чи не пускати. Ми ще не знаємо, в якому режимі буде відбуватися навчання з 1 вересня. Звичайно, ми готуємося, і відповідна комісія за моїм розпорядженням була створена. Вона об'їхала всі навчальні заклади, перевірила всі навчальні заклади на предмет там, наявності укриттів, відповідності їм певним критеріям, які визначені державою. Завдання було таке максимально об'єктивно все перевірити, встановити і дати рекомендації стосовно можливості навчання в очному режимі. Перелік заходів, які треба зробити. Зараз, в середині серпня, буде ще раз об'їзд. Відповідні рекомендації є, завдання директорам дані. Ми з свого боку виділяємо кошти на облаштування, допомагаємо, але робочі руки і вчителі тієї школи, які хочуть, аби діточки ходили до школи, також мають долучитися до цього. Тому ми не знаємо, яке буде навчання, чи очне, чи дистанційне, але ми готуємося, є завдання підготувати всі навчальні заклади. Я далекий від думки, що всі вони на 100% можуть бути готові, бо є такі взагалі школи, де в принципі немає навіть підвалів, і це є величезна проблема. Паладян Марія, добрий день. Прошу вас, як очільника нашого міста, відреагувати на включення сирени. Цей монотонний звук, який не вимикається протягом всієї тривоги, це ненормально. Пані Марія, це дуже оціночне судження, нормально чи ненормально. Ми стосовно даного питання навіть проводили певне опитування, так би мовити, соціологічне дослідження, і переважна більшість людей сказали, що звук сирени має бути. Це однозначно є сигнал тривоги. І це є той засіб, який дійсно вказує на те, що є небезпека. Не потрібно в той час гуляти, не потрібно в той час ходити по вулиці, щоб вам надоїдав цей звук. Потрібно йти в укриття. Повірте, в укритті точно не буде чути так дуже сильно цього сигналу. Ні вам, ні дітям, ні іншим. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми маємо багато трагедій вже в Україні, в Вінниці, в інших містах, де жителі легковажно ставились до такого. Не нехтуйте і не заважає ця сирена. Це сигнал тривоги і це має бути, я переконаний. Як там хтось по-інакшому робить в інших містах, най Бог їм помагає робити, як вони вважають за потрібне. Я вважаю, що безпека жителів найперше. І я в тому числі за неї відповідаю. Я так вважаю. Тому максимум безпеки. Комфорт почекає до завтра або до іншого часу. Зараз у нас війна і з цим не жартують. Анна, доброго дня. Звертаюсь до вас із питанням стосовно охорони навколишнього середовища та роботи комунального підприємства. На той час по вулиці Шептицького навпроти зупинки ДЕТ останніми місяцями почали звозити сміття, будівельні відходи, а також від нещодавньої пожежі, що відбулось по вулиці Торгового, місто Длина, звезли на це місце горілі залишки від магазину, перекриття товари, які піддались нищівному вогню. Питання до вас, як до керуючого, чи правомірним є таке стихійне звалище, бо, на мою думку, стихійне звалище в всій красі, прямо посеред міста, за метрів 300 від житлових будинків та зупинка громадського транспорту, а також дуже близько до русла річки Світцівка, яка свої води несе в Дністер по законам річки України, і довкола ж територія природоохоронними, і там не має бути ніяких стихійних звалищ. Будь ласка, зверніть увагу на це, поки можна ще зарадити і припинити вивіз сміття та будівельних матеріалів, бо їх звозять всі комунелі з усіх околиць громади.
невідомо мені про таку річ, з'ясуємо. Дякую. Ну, на сьогодні це все. Дякую вам, шановні жителі, за активність, за небайдужість. Я переконаний, що ряд питань ми зможемо вирішити. Будуть дані відповідні доручення службам. До скорих зустрічей.